Стоп-фура. Саме таке гасло взяли за озброєння калузькі автомайданівці, які спільно з інспекторами Державтоінспекції патрулювали вулиці міста. Акцію провели з метою привернути увагу міської влади, підприємницького середовища та самих водіїв до стану доріг державного підпорядкування. Об'їзна дорога в Калуші знаходиться в жахливому стані. Фурам подолати цю ділянку з перешкодами дуже важко. Тому водії вантажівок досить часто пересуваються вулицями міста, здійснюючи таким чином правопорушення. Автомайданівці побоюються, що дорога у центрі Калуша згодом може стати такою ж, як на об'їзній. Учасники акції запевняють, їхньою метою не є покарання правопорушників, а привернути увагу влади і громадськості до стану об'їзної дороги та зайнятися її ремонтом. Ми провели акцію «Стоп-фури» не для того, щоб покарати водіїв фур, які проїжджають через центр міста, а для того, щоб привернути увагу громадськості та чиновників, щоб кінець кінців зробили для цих фур об'їзну дорогу. Тому що ця об'їзна дорога Калуша знаходиться у підвішеному стані, ніхто її не відремонтовує і практично фури не можуть проїхати по тій дорозі. Тому ми вирішили привернути увагу чиновників, щоб вони кінець кінців взяли на баланс або Калуш, або облавтодор, взяли на баланс цю об'їзну дорогу і зробили належний ремонт. Кілька вантажівок, зупинених працівниками ДАІ, були спрямовані в об'їзд міста, складені протоколи. Водії несхвально поставились до проведеної акції. Дехто вже навіть написав скарги на працівників ДАІ через складання протоколів. Учасники автомайдану, в свою чергу, закликали усіх водіїв виходити на акції протесту для захисту своїх прав. Якщо ви проти того, щоб вас зупиняли в центрі, піднімайтеся, кінець кінців, не ми повинні робити вашу роботу. Піднімайтеся на якісь акції протесту, щоб а ми до вас долучимося і разом ми зробимо цю справу.